Подарунок для закоханих у Запоріжжі з'явилася романтична фотозона. Напередодні 14 лютого на бульварі Шевченка встановили святкову інсталяцію. Комунальники змонтували її за кілька годин. Конструкцію, яку називають аркою закоханих, прикрасили ілюмінацією. Подібні локації для фото мають чималий попит, тому і розбирати її надалі не планують. Це привід пройтися бульваром Шевченка. Вже майже весна, у серцях, скажімо так, палає кохання, сфотографуватися. Мені дуже приємно, що це і саме стане новою локацією і для гостей нашого міста, тому що зараз вже ось-ось починається туристичний сезон, до нас будуть приїжджати гості. Я думаю, що ця локація, вона залишиться, і це тільки така частина великого проєкту з сучасною ілюмінацією.